У суботу, 10 грудня, на площі Ринок та на проспекті Свободи у Львові запрацював Різдвяний ярмарок 2017. На цьогорічному Різдвяному ярмарку традиційно продаватимуть вироби ручної роботи, святкові сувеніри та декоративні прикраси. Також гостей частуватимуть зігріваючими напоями та українськими стравами. Ну а справжньою родзинкою цьогорічного ярмарку стане встановлення кількох ексклюзивних будиночків за прототипом верховинських хатинок, де щодня будуть проводитись майстер-класи із ткацтва від колоритно вбраних майстринь-рукодільниць. Триватиме ярмарок у Львові до 23 січня 2017 року.